Ну і третя світова війна може розпочатися в найближчі місяці. Про це заявив кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, виступаючи на мітингу в його підтримку в Каліфорнії. Він зазначив, що турбується про наступні 3-4 місяці, тому що американці можуть опинитися в стані світової війни, а все через нібито рішення нинішньої американської влади, які можуть спричинити такий розвиток подій. Політик також знову акцентував, що в разі його перемоги на президентських виборах він зможе швидко вирішити конфлікт в Україні та припинити хаос на Близькому Сході. Мені завжди було цікаво, хаос на Близькому Сході не можуть припинити вже там 5, 6, 7, ну, здається, 6, порахуємо, 49, ну, от 50, 70 років, 7. 7-8 десятиліть не можуть припинити цей хаос. А от президент Трамп прийде, отак зробить по столу. Як то кажуть, коли немає аргументів, і коли є аргументи, криєш аргументами. Коли є факти, криєш фактами. Коли немає нічого, отак кулаком. Але коли навіть кулака немає вже силу віку, тоді просто говориш, я візьму телефон і все вирішу.